Так, тепер далі. Тепер далі. Наступне означення про... так, тут видно, да? Значить, я ось тут напишу. Значить, нехай гамма – це у нас невироджена алгебраїчна крива. Нехай гамма – деяка невироджена алгебраїчна крива. Я її тут спробую намалювати. Ось вона, крива гамма. А що таке алгебраїчна? Алгебраїчна – це означає, що її рівняння, якщо ви все перенесете в один бік, f від x, y буде многочленом від двох змінних – x і y. Да? Тепер, що означає невироджена? Невироджена – це означає, що це рівняння не визначає скінченну множину точок і не розкладається в добуток двох многочленів менших степенів. Або в добуток двох многочленів не нульового степеня. Вот. Вот. Ну і давайте просто одразу вже про це поговоримо, якщо я про це завів мову. Давайте покажемо, що еліпс, от звичайно заданий своїм канонічним рівнянням, що це є невироджена крива другого порядку. Чому це буде невироджена крива другого порядку? Давайте дивитися. Ваше f від x, y для еліпса дорівнює чому? X квадрат поділити на a квадрат плюс y квадрат поділити на b квадрат мінус одиниця. Так? Ось ваше f від x, y. Очевидно, що воно одну точку не визначає. Ми це розглянули раніше, так? Або воно визначає нескінченну кількість точок. І треба що довести? Що воно не розпадається в добуток двох многочленів на нульового степеня. Як побудувати заперечення? Припустимо, що розпадається в добуток двох многочленів на нульового степеня. Але тоді що, як воно може розпадатися? В який добуток? Лише в добуток двох многочленів степеня 1. Да? Тобто, наприклад, так, а, б у нас зайняті. Ну що ми візьмемо? C, X плюс D, Y плюс Y, а тут у нас буде P, X плюс U, Y плюс F. Ну, якийсь там параметр, так? Да? Так от тепер дивіться, що ми можемо зробити? Ми можемо їх перемножити, так? Тобто ми припускаємо, що еліпс все ж таки є виродженою алгебраїчною кривою, так? Да? Тобто розпадається в добуток двох многочленів. А чому це будуть многочлени першого степеня? Всім зрозуміло. Тому що при добутку степені многочленів додаються, у нас многочлен другого степеня, f від x, y, значить більше, ніж степень 2, отримати не можна. А ще нульовий, це означає, що кожен з них степені 1 найменше, да? Ну. А що ми будемо мати? Будемо мати коефіцієнт біля х квадрат буде який? СП на х квадрат. Так? Плюс. Тепер дивіться, що у нас відбувається з добутком х на y? Значить, це буде СК. СК плюс П плюс ДП на х y. Правильно? Тепер плюс що? Плюс Д. У на y квадрат плюс dq на y квадрат плюс тепер лінійні члени з x це буде що таке? CR плюс EP на x плюс z це буде що у нас? DR плюс EQ y і плюс вільний член який? Є. Тепер, два многочлени рівні коли? Тоді лише тоді, коли рівні відповідні коефіцієнти біля відповідних степенів. Да? І що ми будемо мати? Що це помножити на P? Це помножити на P. Дорівнює чому? Одиниця на А квадрат. CQ плюс DP буде дорівнювати чому? Нулю. DQ буде дорівнювати чому? Одиниця на b квадрат. Правильно? Що ще?
Так. Це Е плюс ЄП буде дорівнювати нулю, ДЕ плюс ЄК буде дорівнювати нулю, і Е на Е буде дорівнювати одиниці. Ось ви отримуєте таку систему. Так, ну я думаю, що, мабуть, ви вдома покажете, що вона є несумісною. Це у нас є Е. Що? Там нулю і... Нулю. Ну тут же ж лінійного немає у вас, ні ікс, ні ігрека. Є Р мінус? Що? А є на Р, а, мінус одиниці, правильно, на одиниці, а? Мінус одиниці. Є на Р дорівнює мінус одиниці. Ну, для того, щоб все показати, тут можна виконувати різні ухищрення. Дивіться, просто я вам покажу, як це можна робити, а ви вже вдома подивитеся. Що ми можемо зробити? Це, можливо, треба було робити від самого початку, але питання таке. Чи може це дорівнювати нулю? Може це дорівнювати нулю? Ніяк. Чому? Тому що у вас тоді коефіцієнт біля х квадрат був би рівний нулю, а він у вас не нулю. Так? Значить, це нулю дорівнювати не може. Так само P не може дорівнювати нулю. Правильно? А що ми можемо зробити? Ми можемо поділити все на це тут, так? І помножити на це ось тут. Правильно? Значить, якщо x, коефіцієнт біля х буде дорівнювати одиниці, то тоді коефіцієнт біля тут х буде дорівнювати також чому? Одиниці. Отже, ми можемо покласти, не порушуючи загальності, що c дорівнює одиниці, і p дорівнює чому? А, перепрошую, не одиниці, вибачте. Якщо c дорівнює одиниці, то тоді p буде дорівнювати чому? Одиниця на a квадрат. Правильно? Тобто ми можемо там зробити одиницю, тоді другий буде дорівнювати ось чому. Тепер далі. Таким же самим чином, якщо у вас тут розкладається так. Значить, тепер це дорівнює все. І тепер ви починаєте оці речі підставляти сюди. Зараз я буду. Значить, ви показуєте, це дорівнює одиниці, а тоді ми показали, може дорівнювати одиниці на квадрат. Що тоді? Тоді з другого, що у вас вийде? Q плюс D поділити на A квадрат дорівнює скільки? Нулю. Правильно? А ще звідси можна написати, що Q дорівнює скільки? Мінус D поділити на A квадрат. Правильно? Це випливає з другого. Я ж ніде не помилився. C дорівнює одиниці, P дорівнює одиниці на A квадрат, тоді з того, що C на Q плюс D на P дорівнює нулю, випливає, що C дорівнює одиниці, тобто Q дорівнює мінус D поділити на A квадрат. Правильно? А тепер дивіться, що у вас виходить? Але D помножити на Q дорівнює одиниці на B квадрат, так? Значить, дивимось, D помножити на Q, це буде скільки? Мінус D квадрат поділити на A квадрат, буде дорівнювати скільки? Одиниця на B квадрат. І що ви отримуєте звідси? Суперечність. Чому? Тому що D не може дорівнювати нулю, і де не може бути не нульовим числом, бо інакше у вас виходить від'ємне число дорівнює додальнє. Да? Ну, бачите, виявляється все набагато простіше. Воно тільки лячно виглядає, якщо починаєш робити, все
легкою просто. Да? Аж перейшли до чого? Система є несумісна, отже, ваше рівняння, добуток двох множчленів на нульового степеня, не розкладається. А отже, еліпс є, еліпс є невираженою алгебраїчною кривою. Це зрозуміло, так? Да? Питання?